Пані Вікторія Переселенка з Донецька. Жінка ділиться. Коли виїжджала з окупованого міста у 2014-му, стала очевидцею сексуального насильства. Роздягаючи на блокпостах, і це були не одинокі випадки, але деякі були групові зґвалтування. І є такий випадок, що дівчина, молода ще, вона скоїла суїцид. Через побачене жінка вирішила допомагати тим, хто опинився у такій ситуації, тож почала відвідувати тематичні тренінги. Забезпечуємо умови для відновлення, і це пріоритет. Цей тренінг щодо СНПК, а саме сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Його відвідує пані Юлія. У травні 2022-го вона переїхала до Дніпра з Бахмуту і відтепер допомагає переселенцям. На цьому тренінгу з СНПК ми тому, що люди до нас приходять із будь-якими проблемами. І для того, щоб ми могли більш фахово та більш компетентно відреагувати на їх проблеми, ми маємо здобувати ці нові знання. На тренінг записалося понад 60 людей. Це правоохоронці, освітяни, волонтери та працівники соціальних служб з Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Серед викладачів – психологи. Пояснюють учасникам, як правильно спілкуватися з жертвами насильства. Після скоєння цього злочину є специфічні прояви в поведінці. І про це треба знати для того, щоб вибудовувати безпечний контакт. І, по-перше, не нашкодити постраждалій особі, а по-друге, щоб вона могла отримати допомогу. З початку повномасштабного вторгнення в Україні зафіксовано понад 250 випадків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це зґвалтування, рабство, примус до проституції, вагітності, аборту, стерилізації та шлюбу. Жертви – жінки, чоловіки і діти, діється правозахисниця Юлія Сегеда. Про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктами – це воєнний злочин. І за цей злочин повинні понести покарання винні особи. В Міжнародному кримінальному суді таке покарання несуть політичні, військове керівництво держави-агресора. Правозахисниця додає, жертв сексуального насильства більше, та точна цифра невідома, бо деякі українські території досі окуповані росіянами. Утім, Юлія впевнена, після звільнення наших земель кількість звернень зросте, тож не лише фахівці, а й всі українці мають бути обізнані. Данію Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».